працювали, проводили дослідження наші, і в кінці кінців прийшли таки досить цікавого висновку. В загальному по всім 24 населеним пунктам на виборах 2015 року було обрано 880 депутатів. Із них 382 депутати подали звіти. Це станом на 25 квітня. Деякі депутати, звичайно, подали звіти пізніше. Деякі депутати позвітувалися у себе на YouTube-каналах або на Facebook-сторінках. Але, на жаль, ми нам не могли врахувати такі звіти, як звіти на YouTube-каналах, або звіти, які були поширені десь в якомусь особистому листуванні, чи, можливо, на Facebook-сторінках, тому що по законодавству депутат повинен прозвітуватися перед громадою. Це стаття 16 Закону України про статус депутатів місцевих рад. Він повинен за результатами звітування проінформувати Раду про його звітування. Тобто він повинен повідомити, як відбувалося звітування, він повинен доставити до відома Раду про те, які були отримані доручення виборців, які були запитання виборців отримані. І після цього Рада, відповідності до положень закону про доступ до публічної інформації, відповідності до 15 статті, повинна оприлюднити в тому числі і звіт серед тих інших документів, які оприлюднюються Радою. Так ось, ці звіти Рада оприлюднює або ж в засобах масової інформації в комунальних, або ж у себе на веб-сайті. Ну, або в деяких випадках Рада оприлюднює просто приміщення будівлі Ради.